завжди у цій порі я вам розказую про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова, і я вас вітаю. Вчора у Рівному у дорожню транспортну пригоду потрапив заступник голови обласної адміністрації Олексій Губанов. Це трапилося на одній із вулиць району Тинного. Він, керуючи службовим авто марки «Шкода Супер Б», врізався у відбійник. Нині посадовець у лікарні, у нього забої обох ніг. У міліції повідомили, аварія трапилася найвірогідніше через слизьку дорогу. Вчора о 1-й годині ночі зафіксовано ДТП за участі заступника губернатора Рівненської обласної державної адміністрації. Чоловік, керуючи автомобілем «Шкода» службовим, не впорався з керуванням, тобто на слизькій ділянці дороги занесло автомобіль. Уникаючи зіткнення із авто, яке курсувало на зустріч, кажуть правоохоронці, водій «Шкоди» в'їхав у відбійник. Усі обставини цієї аварії ще з'ясовуються. Ну, а в аварії у селі Ясининичі постраждало двоє людей, серед них дитина. Нагадаємо, ця ДТП трапилася вчора майже о 10-й годині ранку. Як з'ясували працівники ДАІ, 21-річний водій автомобіля «Шевролет» Авеа, рухаючись зі сторони міста Рівне, виїхав на смугу зустрічного руху. Тут його автівка врізалася у «Фольксваген», який курсував у зустрічному напрямку. Молодий хлопець, який був за кермом «Шевролет», зараз знаходиться у травматологічному відділенні міської лікарні. У нього травма голови, хребта та інші забої. Через удар на швидкості постраждала і дитина, хлопчику, який їхав у «Фольксвагені» 11 років. Із закритою черепно-мозковою травмою його теж госпіталізували. За фактом ДТП триває слідство. В Рівному шукають викрадену людину. 44-річного підприємця Едбара Гусейнова невідомі викрали у вівторок. Його начебто зловмисники помістили у багажник вазу неподалік центрального ринку у Рівному. Як повідомили у секторі зв'язків із громадськістю обласної міліції, розшукати викрадену людину поки що не вдалося. За частиною першої статті 146 Кримінального кодексу України, тобто за фактом незаконного позбавлення волі або викрадення людини, відкрито кримінальне провадження. Вчора рятувальники 4 рази пробиралися у чужі помешкання, щоб врятувати дітей та господарів. Звільняли із заблокованих квартир двох дітей, які самі там зачинилися. Так, в обід рятувальники відчиняли двері житла на 5-му поверсі вулиці Макарова, 28. За допомогою звернулася власниця житла. У квартирі був її 6-річний син. А вже в кінці робочого дня на 101 зателефонував спантеличений батько. За зачиненими дверима квартири по вулиці Мирющенка був його 2-річний син. Новорічний ялинковий ажіотаж в розпалі. Тим часом правоохоронці закликають людей не купувати хвойних дерев без належного маркування, адже, скоріше за все, їх зрубали незаконно, а на ваших гаманцях хочуть заробити. Аби краще стежити за тими, хто порушує правила порубки ялинок та сосен, міліціонери відпрацьовують профілактичну операцію. Ялинки на продаж – маленькі і великі, на різний смак та гаманець. Міліціонери під час профілактичних відпрацювань з'ясували, частина із них продається незаконно. Для прикладу, днями працівники ДАІ зупинили 28-річного мешканця Корецького району. Чоловік на авто перевозив 19 ялинок без відповідних документів. Тепер йому загрожує штраф згідно із статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Із початку профілактичних відпрацювань працівники міліції вже склали 11 протоколів. За порушення правил торгівлі на ринках, за незаконну вирубку, пошкодження та знищення лісових культур, а також за торгівлю із рук у невстановлених місцях. Підприємці, які реалізовують хвойні дерева, повинні мати при собі товарно-транспортну накладну з лісництва, сертифікат радіаційного обстеження дерев, дозвіл на торгівлю з мокрою печаткою, а на зрізі кожного дерева повинно стояти клеймо лісового господарства, де його виростили. Крім того, усі без винятку ялинки на продаж мають мати пластикове маркування і штрих-кодом. Ну, а тим часом надзвичайники турбуються про безпеку під час новорічно-різдвяних свят. Пошкоджена гірлянда чи несправна проводка може зіпсувати вам свято. Аби цього не сталося, у Держслужбі з надзвичайних ситуацій радять прислухатися до порад.
До новорічної історії з поганим фіналом може вистачити однієї іскри, кажуть рятувальники. Несправна гірлянда, запалена свічка чи бенгальський вогонь біля хвойної чи штучної зеленої красуні вистачить, щоб вона загорілася. Аби цього не трапилося, головний атрибут свята варто встановлювати на стійку основу. Для освітлення ялинки слід використовувати електричні гірлянди лише промислового виробництва. Для прикраси ялинки не можна використовувати несправжні, не сертифіковані електричні вироби. Підключення гірлянд до мережі повинно використовуватися тільки за допомогою штепсельних з'єднань. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрівання проводів, миготіння лампочок, іскриня, вона повинна бути терміново відключена від електромережі. Ну а далі статистика за останню добу. На території області зареєстровано 4 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 5 осіб травмовано. Незаконним заволодінням транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 95 разів, а 5 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби ліквідовувала 4 пожежі. Стільки ж разів надзвичайники надавали допомогу населенню. Ну що ж, це все. Вам напередодні новорічно-різдвяних свят наша творча група бажає тепла, спокою та любові. А разом з нами вчиться лише на чужих помилках. До зустрічі! Одяг ведучої від Мода Сана.